ефірі програма «Фактор влади» про найважливіші події цього тижня. Дивіться далі. Уже не церква Московського патріархату. У четвер на засіданні Верховної Ради нардепи ухвалили. Православна церква, яка підпорядковується Росії, має змінити свою назву. Відтепер вона офіційно Російська Православна Церква в Україні. За відповідний законопроект проголосували 240 народних обранців. Відтепер проповідників Російської Православної Церкви не допускатимуть до процесії, де залучені Збройні Сили України та інші військові формування. Аби перейменувати свої організації, священнослужбовці жителі мають 4 місяці. Нагадаю, 15 грудня у Києві відбувся Великий об'єднавчий собор, який засвідчив створення в Україні єдиної православної церкви. Предстоятелем УПЦ став 39-річний митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Офіційно Томосу має вручити Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі 6 січня. З того часу українська церква стане незалежною. Українці і раніше створювали свої потужні церковні структури, які були незалежні від Москви. Але вперше, я наголошую, вперше постає церква, освячена Вселенським престолом. І в ніч проти неділі, буквально за кілька годин після завершення собору, нову церкву своїм спеціальним комюніке визнав Вселенський патріархат. Держава захистить права тих священників, тих мирян, Української Православної Церкви Московського Патріархату, які добровільно вирішать піти з-під Москви, щоб разом з іншими православними творити єдину церкву. Про ці та інші події тижня, які важливі для області, у прямій мові голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютки. Минулого тижня відбулась подія, яка, я переконаний, ще буде дуже довго в серцях і в душах наших громадян. Тому що після 300 років неволі, після 1000 років хрещення України, в Україні відновлена Православна Церква в Україні. Церква Володимирового хрещення, церква, яка має українську традицію. Церква, яка має київські коріння. І сьогодні дуже важливо, що дві гілки Київської церкви, Українська греко-католицька церква і Православна церква в Україні будуть мати можливість надавати духовну основу, надавати допомогу кожній віруючій людині. Я переконаний, що Українська греко-католицька церква, яка вийшовши з підпілля, яка продемонструвавши можливості для утвердження української мови, української культури, української духовності, сьогодні буде мати ще одного партнера в особі Православної церкви в Україні. Церкви, яка витворена згідно канонів, церкви, яка дасть можливість кожному віруючому православного обряду мати свою українську обитель. Я переконаний, що це та подія, яка знайшла відгук в душах і в серцях кожної віруючої людини. Безперечно, що окрім таких величних подій, нам необхідно звертати увагу і на щоденні речі, які відбуваються на території області. Це перш за все визначення можливості перевезення пільгових категорій людей перевізниками у 2019 році. Ми стоїмо на порозі підписання меморандуму між обласною державною адміністрацією і перевізниками, якою засвідчимо можливості безкоштовного перевезення для атовців і безкоштовного перевезення для тих громадян, хто має першу групу інвалідності по зору. Ну і, звичайно, це неділя, вибори в об'єднані територіальні громади. Я, як голова обласної державної адміністрації, гарантую, що буде забезпечене вільне, неупереджене волевиявлення людей, що під рахунок голосів буде проведено без будь-яких фальсифікацій, без будь-яких адміністративних чи будь-яких інших втручань. Але я дуже прошу наших людей прийти і вибрати собі того голову громади, який буде добрим господарем на їхній землі, який зуміє об'єднати громаду, який зуміє повести громаду вперед до доброго життя. Українців в першій конкурсі найкращих практик місцевого самоврядування перемогла Львівська обласна рада. Прикладом для всієї України має бути конкурс місцевого розвитку. З допомогою цих мікропроєктів на Львівщині поліпшують інфраструктуру. Міністр регіонального розвитку України Геннадій Зубко нагородив голову Львівської обласної ради Олександра Ганущина за більше ніж 1000 якісно втілених у життя планів місцевого розвитку. Конкурсантів з усіх куточків країни оцінювали за критеріями інноваційність, креативність,
ефективність, прозорість, залучення до проекту жінок та розвиток інфраструктури. Та найголовніша умова – ефективність для людей. У самому поважному напрямку, який називається «Кращі практики», ми перемогли і зайняли перше місце. Це нагорода всім тим, хто цей конкурс розробляв, хто в цей конкурс повірив. Аби наступного року серед втілених був ваш проект, подавайте його на онлайн-платформу, що створена на сайті Львівської обласної ради. Час у конкурсантів є до кінця січня. Аби замисел вдосконалення рідного населеного пункту допустили до конкурсу, бюджет не повинен перевищувати 500 000 гривень, тоді як внесок громади має бути не меншим за 5%. Про конкурс, а також інші важливі події розповідає заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк. Голова обласної ради від імені обласної ради отримав від віце-прем'єр-міністра нагороду за впровадження кращих практик місцевого самоврядування, бо це насправді приємно, бо ця каденція була з 2011 року, але масово, скажімо, конкурс мікропроєктів розвинувся саме зараз. Цього року це рекордна сума 130 мільйонів гривень. Зараз конкурс триває, дуже великий ажіотаж, багато пишуть, аналізують, до 31 січня мають можливість подати, скажімо, свої проекти. Є і інші хороші проекти, але люблю говорити про цю програму, бо там дуже малий суб'єктивний вплив, скажімо, є, а переважно це об'єктивна оцінка фахових експертів, які визначають, який проект буде профінансовано. Ключове питання, яке ми ставимо перед собою, це грудень, січень місяць, і цей тиждень ми над цим працювали, всі програми запустити в життя. Тобто десь провести, умовно, на початку лютого сесію, і крім того, є певні програми, де кінцеві рішення приймаються не рішенням сесії Львівської обласної ради, а приймаються рішення відповідними депутатськими комісіями. Для того ми зараз щільно працюємо з обласною державною адміністрацією, з відповідними структурними підрозділами, для того, щоб вся ця інформація прийшла в обласну раду, далі обласна рада передала ці документи на комісії, щоб вивчили обов'язково депутати, щоб депутати проаналізували, де виникають певні питання, щоб мали можливість виїхати на місце, щоб в спокійному режимі кінець січня, початок лютого ми вийшли на всі програми. Що це дає? Коли от зараз були такі роки, правда, це було давно, коли, наприклад, дорожня програма приймалася в вересні місяці. А що ж треба зіграти тендера? Коли ж будувати дороги? Коли ми до кінця січня, до початку лютого завершимо всі наші організаційні процеси, тоді люди спокійно зможуть працювати. І коли буде хороша погода, а це переважно капітальні витрати, там, умовно кажучи, з березня, з квітня можна буде вже працювати. Фінальна спроба. Комісія, що обиратиме очільника Львівського перинатального центру, цього тижня заслухала ще 3 претендентів на посаду генерального директора. Своє бачення розвитку медичного закладу презентували Марія Малачинська, Ігор Потапов, Михайло Степанчак. На засіданні кандидати розповіли про зміни, що мають відбутися у центрі після обрання керівника. Ключові з них – перетворення перинатального на комунальне підприємство. Також планують запровадити платні послуги та гарантувати кожному пацієнту індивідуальний підхід. Наступний етап виборів – голосування комісії, яка підтримає одного із претендентів. Нагадаємо, генерального директора перинатального центру обирають вдруге. Під час першого конкурсу здобути крісло директора нікому не вдалося. Комісія не підтримала жодного претендента. Засяяла ялинка не лише у центрі Львова, але й в обласній раді. Настрій свята для працівників установи цього тижня створювали найменші. Блискучі новорічні вогники на зелену красуню вішали учні 5 класу Суховільської школи. Дітям віддячили дарунками, кожен отримав свій пакуночок із солоденьким. Прикрашати новорічне дерево разом зі школярами тут стало хорошою традицією. Працівники жартують, самі не встигли, тому кличуть на допомогу найменших. Раз, два, три, ялиночко, світи! Дітки ж допомогти тільки раді, кажуть, і наступного року прийдуть прикрасити лісову красуню. У мене вже з'явився новорічний настрій. Ми натягали бамбульки на ялинку, прикрашали ялинку. Це було дуже круто і також ми отримали гарні подарунки. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Ще більше новин уже наступного тижня.